Вітаю, друзі! Два тижні минули як один день, і ми знову разом. Зустріч сьогодні буде про те, чим живемо усі вже рік. Війна, допомога армії і трошки про побут, який змінився через нові обставини. В країні триває мобілізація. Когось ймовірність отримати повістку лякає, хтось ставиться до цього спокійно, як до закономірності, а є й ті, хто сам за власною ініціативою йде у військо. Мій колишній викладач, відомий громадський активіст Олександр Ратушняк, воює з першого дня. Ми кілька разів намагались записати інтерв'ю, це досить складно зробити з позиції, тому зупинилися на аудіоверсії розмови. Про війну, російську культуру і Україну після перемоги говорили з дуже цікавою людиною. Олександре Михайловичу, доброго дня. Я дуже дякую вам за можливість спілкуватися. Нарешті у нас ця можливість є. Єдине, що, звісно, хотілося б бачити вас уже вдома. І вдома на зовсім, а не на там якийсь час на ротацію чи на відпочинок. Дай Боже, щоб це було швидше. Але спасибі за розмову сьогодні. Вітаю. Дякую. Добрий день. Я радий, що вітаю. Спасибі, що запросили. Олександр Михайлович, одразу до розмови і до такої, ну, мабуть, швидше емоції, хоча вона, очевидно, вся сьогодні буде більше на емоції, ніж на фактажі. Мої знайомі, чоловіки, які пішли на війну добровільно, і для мене це стало здивуванням через те, що я, ну, бачила їх інакше в цивільному житті. Тобто це люди були, які далекі, скажімо, там, від силових структур, чи від зброї загалом, чи від, ну, там, якоїсь агресивної, так би мовити, чи, я не знаю, там, роботи. Тобто, швидше філософи, науковці, хтось займався в IT-сфері. І вас так само я уявляла ще зі студентських років, як, ну, інтелігентна людина, це більше книжка, це більше викладацька робота, ніж, скажімо, там, автомат чи те, що доводиться робити зараз. Ви пішли самі воювати. Як це сталося у вас тут всередині? Роки, коли ви були моєю студенткою, але я пам'ятаю ваш дебют на телебаченні, він відбувався якраз під час помаранчевої революції, активним учасником якої я тоді теж був. І в мене завжди жив цей дух войовничості. Так, я був представником мирної професії, в іншому розумінні цього слова, слухтянин, але я ніколи раніше не був військовим, не служив навіть в армії. Але я активно завжди долучався до акцій громадсько-політичного та культурно-просвітницького життя, ну і брав участь у виборах, ви ж пам'ятаєте ці школи часи, а також акції громадянського спротиву 2014 року Революції Гідності. Так, коли закінчилася Революція Гідності, почалася війна, я якось не відчув себе військовим, щоб я мав піти в АТО. Ну, от тоді, наверное, не було такого внутрішнього поклику. А зараз я не міг спокійно дивитися, як Україна спитає кров. Я прокинувся від вибухів, які навколо лунали, справді обстрілювали військові склади, і це було чути в хаті. Вмикаю телебачення, інтернет, бачу, що це по всій Україні, що це не просто якась диверсія, що це город Україна. І для мене було певний такий шок, зацепеніння, я півдня не міг нічого робити, ні їсти, я просто ходив, знаєте, такий, занімівший. А потім я пішов у військомат. І 24 лютого я став військовим, саме в перший день війни, і до нині, ось вже скоро рік, як я військовослужбовець Збройних сил України. Ну, можливо, мені допомогли зробити цей вибір і професія моя в тому числі, тому що я викладав українську літературу, зокрема, я пам'ятаю це покоління Горнюка, яке зазнало поразки після визвольних змагань Української революції 1917-1921 років. Вони вимушені були залишити Україну. І оцей біль, оця туга за рідним краєм, і ці рядки маленька, вони, коли я йшов військомат, вони мені пульсували. Купив цей час фальшивої ціною. І сходом течими роками каяття, а треба було впасти серед ноги на тій землі, де мова з'їхала. Ну, от, можливо, такий
У мене також поклик був не з предків, але я вирішив стати військовим. Тепер я тут. Олександр Михайлович, те, як ви собі уявляли, якщо взагалі якесь уявлення було про військову службу, і те, як відбувається вона зараз у вашому житті, співпало? І чи не було, скажімо так, шкодування за тим, що ухвалили таке рішення і там намагання змінити її? Ну, знаєте, не було військова служба. Так, це певні виклики, це позбавлення зручностей, комфорту, вийшли із зони комфорту. Розуміло, що я цілий рік вже не вдома, мешкаємо в таких польових умовах. І за рік дуже багато всього було, і це були і намети, і бліндажі, окопи. І, да, в деяких хатах жили також. А це в зоні бойових дій, люди покидали хати, то нам Горовацький радий дозволяв там перепочивати після того, як ми виходили з війна. Ми відпочивали в цих хатах, а на наші позиції заступали наші побратими, потім ми їх міняли, і так відбувалося це все тримання фронту. Тому жінка дивилася скрізь. За цей рік. Але я турист, і, можливо, мій туристичний досвід мені теж дався знаки, тому що я в середньому раз на рік, і влітку, під час відпусток, вимушав в гори, з наметом, або також на фестивалі, чи от лежити в наметових містечках. Тому оця відсутність личностей для мене це не було таким вже аж значним викликом. Це не найгірше, що було на рії. Так, звісно, тут багато нових знайомств, спілкувань, нові обличчя, люди, ритм, і ця комунікація, це все. Ви зараз, ви десь почали відповідати на одне з моїх питань, приготовлених для нашої розмови. Ми часто бачимо в мережі відео, от зараз ви цитували Маланюка, ми часто бачимо в мережі відео, коли хлопці цитують класику, коли вони співають, коли вони виконують музику, часом написано навіть самими ж ними. І це захоплює. Розкажіть про тих людей, хто поруч з вами. ТРО, територіальна оборона, Українець. Я був в ТРО. Поруч люди різних професій. Ми там познайомилися і тут служимо разом. Звісно, потім закон прийняли, що ТРО також є військовим формуванням, яке має брати участь у бойових діях. Тому ми за кілька років ми вже були на фронті. Але ніхто з нас не відмовиться. Що важливо, коли нам поставили цю бойову задачу, сказали, чи всі готові туди їхати, то жодна людина не гейт, але я не хочу, я не прийду. Всі були як один одностайні в тому, що треба захищати батьківщину, інакше чому ми сюди прийшли, щоб відсиджуватись десь на блокпостах. Ні, ми готові виконувати будь-які бойові задачі. Так от, поруч зі мною люди, це різні професії, лісники, пекарі, торгівці, механіки, фермери. Є тут навіть майстер з виготовлення меблі, є спортивні тренери, вчителі, водії. Ну, найбільше, напевно, будівельники. Ніколи це не зимує, але така запитана у нас професія. Але настрої всі дуже патріотичні, всі вболівають за Україну, її майбутнє, і виборюють цю країну для своїх дітей. Я слухаю вас, і в голові думка пульсує одна. Як би дуже хотілося, щоб всі ці люди швидше повернулися до своїх професій і вже займалися іншим. Олександр Михайлович, дуже важлива для мене тема, бо я закінчила філологічний факультет, і хочу спитатися вашої думки, тому що ви як експертний в цьому питанні. Багато чуємо, що, ну, скажімо так, однією з причин того, що війна відбувається, що вона стала можливою, називають значний вплив російської культури, літератури в тому числі, яка заповнювала простір і десь, можливо, навіть витісняла українську літературу і культуру. Ви викладали зарубіжну, але ж, ну, там в переліку авторів і російські автори теж були. Як ви гадаєте, яка частка, скажімо, впливу припадає от на, саме на культуру?
чи, ну, я завжди от задаюсь питанням, чи ті, я не знаю, хто там, буряти, які йшли, чи йдуть на нашу землю, дійсно вони читали Булгакова? Ну, я сумніваюся в тому. Ну, типу, чи дійсно це вплинуло? Або якщо так, то в якій мірі? Так, це дуже дивовижне питання. Він таким шляхом, тому що я викладач літератури і української, і зарубіжної, і викладав і вам в тому числі, і російської, зарубіжну літературу. Я, ви знаєте, скажу, що свого часу багато вивчали російської літератури, і, можливо, навіть не помічали от той крутний вплив, який вона в собі несе. Все ж таки, російська література несе в собі код імперськості. І той Пушкін, якого нещодавно демонтували від пам'ятника корпусу академії, його наслуга в цьому духовних таких скрепах, які він засновував. Не випадково там на Пушкіна цитують і Лавров, і там Безруков, інші там актори, політики Росії, які підтримують цю війну. Тому що в його наративах, от якраз, то імперськість. І не лише в його. Я дуже рано зрозумів ось такий парадокс. Зараз я вам з вами поділюся. Чим більше ти захоплюєш та російським, тим менше ти стаєш українцем. Російська література, вона має якийсь такий зворотний вплив. Вона не розвиває, а піднює українця якимось чином. Чому? Поясню. Тому що несе в собі оцю імперськість. І ця імперськість руйнує українця, прищає комплекс меншовартості, тому вже своє не цікаве, він захоплений повністю тим. Але схиляння перед російським, воно обернене тільки спок. Людина така зреклася покоління, вона вже апріорі піде. Він і росіянином повністю не стане, але він свого відсурався, відлучився. І на виході отримуємо ось такого гомосовєтікуса. От власне в цьому була і політика Росії, радянської і імперської, щоб де націоналізувати українців. І, власне, одна з задач, яку Путін поставив сьогодні, це денацифікація України. От він вважає, що українці занадто національно-свідомі. Маланів, бачи, атомні вище, говорив про цю річ, про це явище, але він це називав по-іншому. Він називав це малоросійством. І навіть Шевченко про це писав. У нього є вірш «Приспряк у карі і вогні, її окрадені будять, ох, і однаково мені». Тому ось такий вплив російської культури. І не випадково, що Путін ознаменував цю війну, назвавши її ж війна за руський мір. Руський мір в широкому сенсі. А як має змінитися суспільство? Тобто ми перемогли зовнішнього ворога, що ми маємо зробити всередині країни? Країна дуже змінилася, але вона ще не стала тією ідеальною, омріяною Україною, за яку ми боролися. Зараз ми тільки на початку шляху. Ну, можливо, початок був тоді на Майдані, а можливо, і раніше, коли ми виборювали цю незалежність. Але все одно цей шлях, це тривалий, довгий шлях до тієї України нашої мрії, самостійної, соборної, незалежної держави. Що має змінитися на краще? Ну, я найперше, щоб не було корупції у владі. Це, напевно, найважливіше. Щоб були справедливі суди. Ну, і рух в Євроатлантичний Союз. Щоб це був можливість вступу в НАТО, в ЄС. Я розумію, що це нас не зробить саме по собі вступання туди кращими, але це нам дасть можливість для того, щоб ми розвивалися. Тому що якщо ми цього не зробимо, мене там, от умовно кажучи, ми сьогодні виженемо Путіна і Росії за межі України, мене років 10, вони виростять нового монстра подібного ж, тому що їх така держава, яка їх тухає на поверхні стала таких путінських, сталінських,
прежних, якихось там типів перших і воїнів розвитку. Всіх монстрів, які тільки є, вони виводять на чолівник. Така у них система і держава устроїть. Чому вони висхають нам чесного монстра, який був розв'язаний війну загарбницьку? Тому треба забезпечитися від цього наших дітей, в першу чергу забезпечити. Для того я бачу, що ми Дніпро, значить, Збройні Сили, що це має бути постійно діюча армія. Армія мільйонна, щоб кожен, хто вміє тримати зброю, проходив якісь навчання. І в разі чого, щоб він знав, що його робити, куди йти і що брати. І тоді нас головними руками не візьмеш. Ну, звісно, закрити цей купол над нами безпековий, так як над Ізраїлем є той зонтик, який має бути над Україною, щоб нам не загрожували ті ракети. І це в плані безпековому. В плані культурному, ментальному, ну, звісно, це має бути абсолютно інший культурний простір, щоб тут були заблоковані, вони вже заблоковані всі будь-які російські прояви їхнього культурного життя. Це якісь фільми, серіали, музика, книги, сюди не мають потрапляти взагалі. Ну і в ідеалі, ідеальній Україні, я вважаю, що має бути так, як в Польщі, або в Прибалтиці, що молодь взагалі не розуміє, ні росіян, ні російської. Тому що це небезпечно. Да. Такий сусід, що це небезпечно. Найкраще вчать англійську. Олександр Михайлович. Польську була нам набагато ближче, і поляки нам набагато рідніші. Вони так гостинно поставили, як ніколи ніхто в світі. Олександр Михайлович. Багатьом іншим народам дуже дякуємо за те, що прийняли наших жінок, дітей. А я хочу подякувати вам за те, що сьогодні фактично нашим куполом є ви і ті, хто стоять поруч з вами зараз. Я дуже чекаю можливості потиснути вам руку, а ще краще обійняти, коли ви повернетеся додому. І ми поговоримо довше і більше, тому що навіть з технічної точки зору зараз робити це складніше. Бережи вас Боже і дякую за розмову. Да, дякую, до побачення, Дима. Спасибі. Слава Україні. Спасибі. Героям слава. Упевнено, немає людей серед нас, які не донатили б в той чи інший фонд, що допомагає військовим. Хтось обирав правильним підтримувати конкретних вояків, своїх знайомих чи то рідних. Сьогодні волонтерить вся Україна, але є люди, які з 14-го року живуть підтримкою армії, родин військових і тих, хто повернувся уже з війни. Інесса Колпак – одна з таких людей. 9 років стільки ця жінка займається запитами про допомогу. Як минув для неї і волонтерської спільноти рік – повномасштабного вторгнення. Дивіться далі. Ми маємо допомогти нашим військовим зберегти своє життя в першу чергу. Ми в цього року ми не вдівали. Ми більше закуповували техніку, ту, що буде зберігати їх життя. Але запити, звісно, змінилися, бо вони стали більш сучасні сторони наших військових. Це оптика, це якісь такі цікаві, скажімо так, інтерактивні речі, які їм допомагають захищати нас, це з їх боку. З боку того, що я навіть не можу сказати, що вони дуже змінилися, бо ми ж працюємо 9-й рік. 9-10 вже скоро. Тобто ми завжди працювали і з родинами, і працювали з самими військовими, і працювали з підприємствами. Тобто, ну, для нас новини не було. Але те, що стало більше запитів, це да. І, на жаль, більше запитів стало по безвісті зниклим, по родинам загиблих, і це на жаль. Як тут ви можете допомогти? Тут спеціальні служби? Ми інформаційно. Ми більш інформаційно, і там, де можемо, там, де в нас є зв'язки саме з частинами, ми залучаємо їх, запитуємо і отримуємо, але це не
Ви комунікатор? Да. Поєднуєте людей? Да. Ну і це ж не та інформація, яка, скажімо так, офіційна. Да, це вже інформація, яка надається ну, на своїх особистих зв'язках. Але по великому рахунку дуже рідко ми це використовуємо, бо, ну, скажімо так, це з одної сторони десь неправильно. Тому що має бути офіційна інформація. Ми тут пішли, ну, це останні півроку, іншим шляхом. Ми робимо запит на частини, на ту людину, яка до нас звернулася. Ну, запитуємо, кажемо, її алгоритми дій, які є там по полоненим, по безвісті зниклим. Тобто це десь ще й консультація юридична, якщо можна так сказати. Так, так. Ви сьогодні помічені державою? Я маю на увазі, що чи стало ви таким майданчиком, платформою, де може зустрітися військовослужбовець, його родина, там просто громадяни України з державою? Тому що не завжди навіть ти знаєш, до якої інстанції треба апелювати, аби отримати ту чи іншу інформацію або підтримку. Так, так. Ми це і робили. Взагалі, і зустрічі тут у нас і були, і є, і проходять, і працює в нас юрист. Ну, вже тут я як директор ресурсного центру, і працює психолог. І психолог у нас працює не тільки з військовослужбовцями, а також із родинами, ну, там, де є запити. Виїжджає в частини, і були у нас виїзди по підготовці наших ТРО, працював. Тобто, тут у нас, знаєте, не можна за 9 років ми, ну, не змогли би, мабуть, так вузьконаправлено працювати тільки на поміч. Бо ти вже знаєш родини, ти вже знаєш якісь механізми, да, як навчити тих же військових писати запити, як співпрацювати з владою. Да. Тобто, ну, якось ця робота продовжується, але вона більш інтенсивна, набагато, десь, ну, в сотні рази, ніж було це до повномасштабного наступу. Це закономірно. Ще одне питання про роботу фонду вашого в кореляції з фондами, які з'явилися на теренах держави з початку повномасштабного вторгнення. Такі крупні, я маю на увазі, наприклад, теж фонд «Притули» там, і подібні до нього. Люди донатять туди, з усієї України. Тут позицій кілька. Чи полегшило це вам життя, бо тепер вони на себе відтягнули якісь глобальні запити, але з іншого боку, чи це не як, чи не обміліла ваша скарбниця від того, що донатять тепер на якісь глобальні великі фонди? Я б не сказала, що обміліла. Фонд «Притули», він як був, так і є. Єдине, ну, наша співпраця в чому, ми допомагаємо нашим військовим, да, військовим частинам, які базуються у нас на території Кіровоградської області та інших, ну, областей, бо співпраця в нас з багатьма військовими частинами. Як правильно зробити запит на, саме на фонд «Притули», бо, ну, вони теж не будуть працювати по дзвонку, як працюємо це ми, да, що нам позвонили, звернулися. Є дуже багато і в нас запитів від частин, і ми тоді, коли ми розуміємо, що там займаються цим, там можуть допомогти, чи в чергу поставити на більш якісь дороговартісні там дрони і все інше. Тобто ми просто допомагаємо їм інформаційно, як це зробити. З армією СОС співпрацюємо, теж направляємо, купуємо хлопцям, скажіть, я скажу, планшети, де вони ставлять спеціальну програму, і тоді теж хлопці працюють. Тобто взаємодія є. Фізично побільшало біля вас людей, які готові прийти і допомагати? Так, набагато побільшало. Тобто в тому, скажімо, соціуму, який вже давно в війні, ви не відчуваєте? Бо ну, серед тих, да, хто з нами з 2014 року, не відчуваю, тому що ми навчилися тут один одного підтримувати. Про ротацію волонтерів. Ви навчилися один одного підтримувати, але все одно, очевидно, треба мати якісь дні, коли ти вимикаєш телефон, бо я уявляю, що він у вас червоний постійно, і коли ти виключаєш опцію постійно в війні і в тематиці, а якось трошки перемикаєшся, тому що це неможливо. Не вимикається ця опція, не вимикається телефон. Єдине, що я можу взяти
не взяти телефон колись в якийсь день, да, коли є номера, як я кажу, не опознані мною, тобто не записані. А якщо це хтось телефонує, хто в мене вже записаний в телефоні, то я обов'язково візьму, бо будь-що може трапитись і будь-яка допомога має, ну, відбутися. У вас є якась статистика? Ви рахували, скільком людям або скільком військовим ви допомогли? Ну, це вже тисячі. Тільки влітку, дякуючи нашим, в кінці літа, дякуючи нашим партнерам з Іспанії, теж благодійному фонду, ми змогли вдіти військових, які були на нулю, в теплу одежу, бо, ну, в армії є таке, що видається тепла одежа там десь вже в вересні. В кінці вересня, а ви, ну, всі знають, що серпень у нас був холодний. Да. От, тому завдяки їм, завдяки тому, що ми як шили, так продовжуємо відшивати, Олена Горобець продовжує відшивати теплу білизну. Ми теж, я вже не знаю, ну, вже теж далеко за 1005, мабуть, відшили. Угу. Тобто це вона знаходить, ми знаходимо кошти. Закупаємо рулонами фліс, відшиваємо і відправляємо. Ви маєте практику, ну, вивчити запит достеменно перед тим, як надати допомогу? Ну, типу, точно людині потрібна допомога? Чи там є якісь, ну, скажімо, там, хотілка чи якісь приватні? Ні, але ви знаєте, у нас на інтуїтивно ти вже розумієш, що це. Ну, як тобі приходить запит 35 тепловізорів, 35 ПНБ, 35... Я питаю, хлопці, скільки вас, ну, там, це рота, це батальйон, чи що це? А нас 35, і кожному по тепловізору. Ну, ти розумієш, що це вже, ну, бред якийсь. І в цьому році ми, мабуть, вперше за всі 9 років почали співпрацювати з, скажімо, командуванням частин. Тому що тут наша тероборона організовувалась. І дуже в багатьох частинах хлопці, яких ми знали ще просто військовими нижньої ланки, скажімо так, вони стають командирами, замполітами, начальниками штабу. І от з ними ми співпрацюємо, бо у нас є до них довіра. Є запити від частин. Якщо нема запиту, то ми віддаємо по акту прийому передач там ті ж машини, які там закуповуємо, але на які збирають хлопці під військовий квиток, під акт прийому передач. Тобто співпраця йде. У вас були моменти розчарування, коли ви комусь допомогли, а потім зрозуміли, що, ну, якби то були зусилля потрачені, ну, скажімо, краще в іншому там напрямку ви їх потрапили? Звісно, були. Звісно, були. І знаєте, волонтери як маленькі діти. Їх, ну, образити дуже-дуже легко. Бо ти, як ото, знаєте, Карлсон з пропілером, який летиш, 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 і тут якась образа тебе просто зупиняє. Ти намагаєшся продумати, ну, чому, за що, і звідки ви, ну, це взяли. А тоді думаєш, ну і ладно. Головне, що моя совість спокійна, ти зробив все, що міг, а то вже ваша совість, вам з нею спати, як я кажу. Тобто летимо далі. Хотіла спитати Інну про складне. Ви зараз сказали, що ми знаємо багатьох хлопців, сьогодні вже командирами, яких починали, з яким починали там працювати, знайомство починали з рядових. Але, ну, це круто, хлопці молодці, заявили про себе. Але ж є інша обставина. Є багато хлопців, яких ви знали, а сьогодні їх уже немає. А ви їх супроводжували, ви з ними зріднилися, і ви кожного, ну, це, ну, як це близькі люди. Так. Як це проживає волонтер, і чи потрібна волонтерові допомога, щоб з цим впоратися? Ну, ми вже, ну, скажімо так, треновані в цьому плані. Це можна натренувати? Це можна, знаєте, як би вам сказати, зупинити цю біль в собі тим, що ти будеш робити більше. І так поставити, як я кажу, стоп-кран в душі. Да, коли ти узнаєш, ти
ну, сказати плачеш, це мало сказати, да, ти приходить цей відчай, це біль, але ти розумієш, що якщо ти заглибишся в цю біль, ти не зможеш допомогти тим, хто ще захищає і хто ще буде захищати. І як я кажу, я це залишу на потім, на перемогу. Я вже десь казала, що ми з нашими хлопцями, військовими волонтерами, які їздять в гарячі точки, ми вже з самих перших днів вирішили, що перемогу ми будемо святкувати на тих місцях, де наші хлопці загинули. Ми зберемо всіх наших і проїдемо по всіх місцях. Боже, скільки вшануємо. Скільки їх? Да, це буде не один, не два, не тиждень. Але ми обов'язково проїдемо для того, щоб відгорювати, подякувати і почати відновлювати нашу країну і набратися на тих самих місцях собі сили. Оце, ну, саме найважливіше для нас. І таким чином ми тримаємось, бо ми маємо це робити. Ми розуміємо, що якщо не ми, то хто? Якби я знала, що я зараз дозволю собі впасти в відчай, і хтось мене замінить, то я б, мабуть, ні, не змогла б, не впала б. Я б все рівно працювала і робила, бо я розумію, що на війні чиїсь діти, скільки б їм років не було. Я розумію, що їх тут ждуть їх діти, їх тут ждуть їх мами. Ну і ми всі теж. Да, і ми всі мами, і всі розуміємо, як то. Якою ви бачите перемогу? От собі нам фантазуйте, яким це буде день? Я думаю, тихим. Я думаю, тихим, з сльозами відчаю, вдячності, великої гордості за свій народ. І я думаю, що ми просто на завтра проснемося і будемо працювати далі, щоб не дати, ну, можливості скоріше за те, щоб втримати цю перемогу і щоб не зрадити хлопців, які її здобули, і змінювати країну. Гуляти часу не буде. Я дякую вам за розмову. І я дуже хочу, щоб день, який ви зараз описали, настав якнайшвидше. Та стане. Хай усі, кого ми знаємо і кого не знаємо, повертаються швидше додому. Так, Божого захисту. Хай всі янгові охоронці обіймають їх міцно-міцно. А ми, до речі, зараз маємо ще можливість використати ефір для того, щоб в практичній площині зробити щось. Тобто сказати, наприклад, чого потребує сьогодні Кропхаб, і, можливо, нас почують і відгукнуться. Зараз, на жаль, нам потрібні тільки кошти. Кошти, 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 бо запитів дуже багато. Всі вже знають, що таке дрон, да? Як він допомагає. Він не тільки проводить розвідку, да? Він коригує вогонь, він збрасує на орків подарунки від наших військових. Тобто дрон – це він шукає людей. Коли йдуть бої, він вишукує, де хто там залишився, де залишились поранені. Тобто дрон – це життя хлопців. Сьогодні це 19, а сьогодні збираємо на це. Да. І дуже-дуже хочемо таки нашим військовим купити антидронові пушки, які не дають змогу збивати наші дрони. Тобто ми можемо потратити там, скажімо, десь біля 15 тисяч євро, да? Але воно збереже нам всі там 10 тисяч дронів, які можуть вилітати і не повертатися. Бо ворог, він підступний, в нього, як кажуть хлопці, це все є, а в нас, на жаль, не вистачає. Почула вас і сподіваюся на відгук. Дякую ще раз. Да. Дякую вам.
Вам доводилося бути заблокованими у ліфті. На високому поверсі ясна річ в темряві. Мені так. Востаннє це було понад 10 років тому, і скажу відверто, освіжити спогади я б не хотіла. Але багатьом людям довелося такого досвіду набути. Відключення світла, прогнозовані не тільки, робили пасажирів-підйомників заручниками за останні кілька місяців багато разів. Керівник господарства, яке обслуговує ліфти в Кропивницькому, каже, рекорди побиті не раз. Розблоковувати доводилося навіть одночасно кількох людей в різних кутках міста. Що треба знати про це? Що робити у випадку, коли ви застрягли в ліфті? І чого робити не варто? Розкаже спеціаліст. Липень-серпень минулого року, це коли ще графіків не було і не вимикали світло, то це було звільнень за 2 місяці, 228 там, до 230 звільнень за 2 місяці по місту взагалі. І ми взяли, в мене була статистика, ми колись вже брали на жовтень місяць, там, коли тільки почали ще безсистемно вимикати світло, там було в нас в жовтні 150, а в листопаді вже було 226. Тільки за листопад? Тільки за листопад. Не за листопад, з 28 жовтня до 7 листопада, це за 2 тижні було 226 звільнень. А грудень і січень ми взяли 1699 звільнень. Вам треба якось, мабуть, в назву додати якусь ще одне слово – рятувальники. Як воно працює сьогодні? Так, як от ми бачили в кіно, коли натискаєш на кнопку, зв'язуєшся з диспетчером, пояснюєш, де ти, яка в тебе проблема, і можеш чекати на те, що тобі допоможуть. Ну, взагалі, якщо є диспетчерська система, то воно працює дуже зручно і для підприємство, яке обслуговує, і для пасажира, який знаходиться в кабіні ліфта. Тому що не тільки можна почути цей голос заспокійливий, що зараз все спокійно, будьте спокійні, зараз ми вас звільнимо, чи зараз спробуємо запустити ліфт. Ну, диспетчерська система, вона працює досить непогано. Вона не тільки як зв'язок між пасажиром і диспетчером, а є певні функції, які диспетчер, не виходячи з диспетчерського пункту, не задіючи механіки, натиснула на кнопку, ліфт перезапустився, поїхав, не перезапустився, то передає вже аварійній бригаді, яка їде і звільняє, і запускає, ремонтує ліфт. У нас, на жаль, в місті цієї системи нема, вона ще з радянських часів була розграбована і так і не відновлена, тому що не вистачає коштів завжди на диспетчерську систему, тому що підтримуємо в справному стані ліфти, а на диспетчерську систему вже, так сказати, тут це просто звернення на мобільний. Зараз так. У нас в кабінах ліфтів знаходяться написані мобільні телефони, в кабінах внутрі кабіни і знаружі на дверях написані телефони аварійної служби і телефон безпосередньо опорного пункту, який знаходиться на тому мікрорайоні, де застряв пасажир, де знаходиться. Ви їх актуалізовуєте? Ну, тобто, це ж, очевидно, приватні номери телефонів конкретних людей, які працюють в вашій компанії. Ні, це номери телефонів службові, тобто у нас на кожному пункті є мобільний телефон, це не особисті номери, це номери телефонів, які знаходяться постійно. Тобто, якщо людина змінилась, то телефон не змінюється, він прив'язаний до конкретного опорного пункту. А працюєте ви цілодобово, чи все-таки це робочий день, і якщо людина в нічний час доби застрягла, то в неї шансів швидко звільнитися менше? Менше. У нас, згідно нашого тарифу, ми працюємо з 6 до 23. Але ліфти не на всіх мікрорайонах вимикаються, тому в нічний час у нас залишається аварійна служба, яка по місту вже звільняє пасажирів на всіх масивах. Ну, не обов'язково вона виїжджає, вона може перетелефонувати ліфтеру, який на зміні був. І якщо людина там, такий час, що ще можна вийти, то вона виходить і звільняє. Якщо не дозвонилися, то тоді виїжджає аварійна служба. Скільки десь треба часу, аби вирішити одну таку ситуацію? І як це, в принципі, взагалі механічно відбувається? Я знаю, там, я маю власний досвід, да? Мені цікаво почути, як це відбувається по вашій версії. По часу, це 15-20 хвилин, тому що у нас місто не таке велике, воно компактне, і мікрорайони компактно розміщені. У нас на кожному мікрорайоні є опорний пункт, тому
20 хвилин достатньо для того, щоб дійти з опорного пункту до крайньої точки, яка знаходиться на мікрорайоні. Буває довше, тому що якщо декілька застрявань у різних кінцях мікрорайону, тому, звичайно, поки з одного дійде до другого, то може бути там 30. А таке траплялося, що одномоментно в різних кінцях? Звичайно, коли вимикали світло це безсистемно, то працювали не тільки. У нас ж звільнення пасажирів в основному займаються наші електромеханіки першого розряду. Це так, будемо казати, в основному дівчата і жінки. А хлопці-механіки, вони займаються ремонтом, обслуговуванням ліфтів, підтримуванням їх і планові ремонти, які ми там плануємо собі по графіку йдемо. То коли почалися вимкнення світла в системні, ці безсистемні, які були тільки на початку, то звільняли всі. І я, і інженери, і, всі працювали, тому що така кількість одночасно застрілить по 10 людей, не знаю, в яку сторону бігти. Тому тоді і напруга зростає, і слухаємо ми про себе багато. Хоча нашої вини ж в цьому немає. В цьому є, як ви рятуєте людей. Ми рятуємо, але ми дуже рідко чуємо. Дякую. Не встигають отямити. Не встигають, так. Люди в стресі, тому ми як... А в стресі ж, правда? В стресі. Які ваші поради, щоб стресу було менше? Порадити, що я можу порадити? Це ж конкретно від кожної людини, від її стану залежить. В принципі, не потрібно панікувати, немає нічого у цьому страшного. Люди там, я не знаю, дивляться, читають інтернет, зараз його багато, що ліфт обірветься, ліфт кудись полетить, що ліфт не я задихнуся. Воно не відповідає дійсності, куди він не полетить. Це у нас вважається один із найбезпечніших видів транспорту, так скажемо, ліфт. Тому він досить надійний. Що стосується вентиляції, то вентиляція там дуже хороша. Зимою хорошо чуть, якщо відкрити двері в під'їзді, то по шахті тягне так дуже добре. Тому не задихнеться точно. Замерзнуть, може, швидше, ніж задихнуться. Тому панікувати не потрібно. Знайти номер телефону, подивитись там, де він написаний. Набрати номер телефону і за 10-15, 20 хвилин звільнять. Яка механіка? Що відбувається за таких обставин? На яку кнопочку натискають чи що воно робиться? За таких обставин це все механічно робиться. Приходить електромеханік з ліфтером, відкривають спецключом двері на, якщо людина застряла там між поверхами, то потрібно піти наверх, або опускати чи піднімати до точної зупинки, яка там ближче, куди легше крутить. Відкриваються двері на верхньому поверху, спускаються на кабіну і механічно роздвигають двері. Така процедура. Людина виходить, закрили двері. Якщо немає світла, то понятно, нічого не робимо. Якщо світло є, то тоді механік вже залишається виясняти, в чому там причина, і устраняє, запускає. Відтак немає небезпеки ні для того, хто в ліфті, ні для того, хто цю операцію виконує. Ні, там є багато приладів безпеки. Тобто, коли механік відкриває двері, вже спрацьовують контакти безпеки, і ліфт вже не рухається. Крім того, він коли спускається на кабіну, там ще є прилади, які він натискає, щоб убезпечити. Неконтрольований рух, так скажемо, кабіни. Які ви поради маєте, можливо, для завбудинків, які би мали роздати інформацію? От зараз ви можете скористатися нашою розмовою як майданчиком для інформування. Для керівників ОСББ, для тих, хто просто мешкає в будинку там, і міг би розказати це іншим. Щоб коректно користуватися ліфтами, враховуючи обставини, в яких ми живемо зараз? Враховуючи обставини, в яких ми живемо зараз, та й не тільки враховуючи ці обставини, а взагалі хотів би звернутися до мешканців і до завбудинків, до всіх, хто користується ліфтами. Перше, ми розуміємо, що зараз така у нас ситуація, вимикають світло, ми маємо всі графіки, тому не потрібно за 2 хвилини до вимкнення світла, заходити в кабіну, надіючись на те, доїду чи не доїду. Щоб потім не чекати, поки звільнять пасажира. І якщо вже так сталося, то ми, про те, що ми говорили, ми не панікуємо, ми чекаємо. Тому що дуже багато і таких випадків, коли людина застряла, і, не знаю, чи паніка, чи агресія, зараз ми всі накручені, в стресі. І люди починають вибивати двері, виламувати двері і звільняються самостійно. Це, по-перше, небезпечно, а по-друге, потім потрібно їх відновлювати, ці ліфти. А тоді виникає питання, а хто ж за чиї кошти?
це відновлювати. До речі, в зв'язку з тим, що вмикають, вимикають світло, страждає вся техніка. Ну, часто так трапляється. Що стосується ліфтового господарства, чи відчуваєте ви на собі такі втрати через стрибки напруги там, і таке інше? Чи, можливо, ви маєте стабілізатори якось це передбачити? Ні, ми, звичайно, страждаємо, тому що наш ліфтовий парк достатньо застарілий вже. Тому, якщо це більш-менш нові ліфти, то електронні, то вони страждають через перепади, бо електроніка себе не добре почуває в цих випадках. Але там краща система безпеки, що стосується захисту там електродвигунів, захисту лебідок, захисту самих плат. Тобто, якщо є перепади напруги, спрацьовує запобіжники, спрацьовують автомати і таким чином не виходить з ладу двигуни, як мінімум. Ну, там вийде запобіжник, може якась плата згорить, це не такі гроші. А от наші релейні старі станції, то коли вимикається світло, буває таке, що при цих перепадах напруги, чи включається нерівномірно, то виходять з ладу електродвигуни, і приходиться їх тоді перемотати. Це зараз дуже дороге. Це ваша проблема, виходить так? Ну, це не наша проблема, тому що ми займаємося технічним обслуговуванням, і вже такі роботи, як перемотка електродвигуна, це роботи капітального характеру. Угу. Тобто, це повинен платити або ЖЕК, або мешканці, або ми всі разом. Ну, тобто, це проблема. Проблема велика, і ми її вирішуємо по мірі там можливості. Ну, можливості все менше і менше. Хто повинен платити, ми знаємо. І я дуже сподіваюся, що вони заплатять. Пане Андрію, самі ви на якому поверсі мешкаєте? Я на першому. Ну, тоді дякую вам за бесіду. Хотіла побажати вам, щоб не опинитись в такій ситуації і не на собі не перевіряти, як працюють ваші колеги. Але раз на першому, значить, вам не загрожує. Ну, принаймні. Ну, всяке буває. Да, ще можна, да, в гості ходити таке інше. Я дякую вам за розмову. Я дуже сподіваюся, що вона буде комусь корисна, тому що це дійсно, коли розмовляємо в кабінеті при світлі, то воно ніби така тема спокійна. Спокійна. А коли ти один в кабіні ліфта, який зупинився між, наприклад, 8 і 9, то тоді, я думаю, наші слова з вами згадаються і будуть корисні. Ну, будемо надіятися, що буде корисним, що ми хоч якусь користь принесемо. Крім того, що ми робимо. Так. Дякую. Будь ласка. На сьогодні це усі три теми, які планувала з вами обговорити. Уже думаю про наступні, сподіваюсь, думаєте й ви, маєте можливість почути ту інформацію, яка вас цікавить. Тож, до зустрічі.